У тієї Катерини хата на помості. І славного Запорожжя наїхали гості. Один – Семен Босий, другий – Іван Голий, третій – славний Вдовиченко Іван Ярошенко. З'їздили ми Польщу і всю Україну, а не бачили такої, як це Катерина. Один каже: «Брате, якби я багатий, то дав би все золото оцій Катерині за одну годину». Другий каже: «Друже, якби я був дужий, то дав би я всю силу за одну годину отій Катерині». Третій каже: «Діти, нема того в світі, чого б мені не зробити для цієї Катерини за одну годину». Катерина задумалась і третьому каже: «Єсь у мене брат єдиний, у неволі вражій, у Криму десь пропадає. Хто його достане, той мені запорожці дружиною стане». Разом повставали, коней посідлали, поїхали визволяти Катериного брата. Один утопився у Дніпрові мгирлі, другого в Козлові на кіл посадили, третій Іван Ярошенко, славний Вдовиченко, із лютої неволі, із Бахчисараю брата визволяє. Заскрипіли рано двері у великій хаті. «Вставай, вставай, Катерино, брата зустрічати!» Катерина подивилася та й заголосила: «Це не брат мій! Це мій милий! Я тебе дурила!» Одурила. І Катерина додолу скотилась головонька. «Ходім, брате, з поганої хати!» Поїхали запорожці вітер доганяти. Катерину Чорнобриву в полі поховали, а славні запорожці в степу побратались.